Свої роботи Олександр Жулиць створює у буквальному сенсі – з води, глини та вогню. Його творчий доробок досить різноманітний – від монументальної пластики та садово-паркової скульптури до декоративної кераміки і гончарства. Роботи автора з глини та шамоту прикрашають фасади, інтер'єри та рельєфи у різних містах України. Частину з них можна побачити на цих фотопланшетах. Особливу увагу привертає ця вогняна скульптура на Чатах, яка стала родзинкою міжнародних пленерів «Дивосвіт». Надихає мене Запорізький край. Я народився в Запоріжжі, мені ці степові мотиви всі, і область наша, і Хортиця надихає, і, ну, скажу чесно, надихають, природа надихає, надихає люди яких, бо я багато років тут же живу, я кажу, як народився, так і живу тут. Також на виставці можна побачити іще одну грань таланту митця. Тут представлені декоративні тарілки та медалі, а також акварельний живопис. Багато місцевих пейзажів, натюрморти із польових і садових квітів, студійні портрети. Це людина, яка вміє прикрасити своїми творами світ, прикрасити своїми творами наше місто. Якщо я вже казала про стихію, ще є стихія води, яку він приборкав в акварелях. Це для мене була нова така його сторона, його творчості, і дуже, дуже приємно, що він її розвиває. А у виставковій залі спілки художників Микола Боровик підготував експозицію до свого ювілею. Насамперед вражає формат представлених робіт. Здебільшого це досить великі полотна, тому вплив на глядача буде стовідсотковим. Автор є справжнім патріотом свого краю. Захоплює його і козацька доба. Все це можна побачити на картинах. В цій експозиції представив пейзажі і натюрморти. І це лише незначна частина творчого доробку митця. Я дуже багато був на Закарпатті, мене запрошують на пленери, там пишуть люди. І тут, по Запоріжжю, на Хортиці. Все це роботи тільки етюдний матеріал. У маленькій роботі не покажеш такого масштабу, як воно розмір сам підказує, який, вірніше, мотив сам підказує, який розмір повинен бути полотна. Тому я так і працюю. Це вже третя персональна виставка Миколи Боровика. Автор не має професійної освіти, але завдяки власній наполегливості та таланту зміг досягти досить високого рівня у живопису, вважають колеги. Він є таким взірцем отакої енергії, працездатності, оптимізму. Ну, це, напевно, як класики говорять, що успіх художника – це 90% роботи і 10% таланту. Ну, чи так, думаю, що це взагалі не можна виміряти і зважити, чи так це, чи ні. Але без роботи серйозної це неможливо. Виставка Миколи Боровика триватиме місяць. Хоча виставкову залу зазвичай на вихідних зачинено, але автор планує чергувати у суботу і неділю, щоб забезпечити широкому загалу знайомство із власною творчістю. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал Z.